Студенти морських спеціальностей старішого вишу Севастополя Національного технічного університету отримали нові перспективи для проходження плавальної практики із можливістю подальшого працевлаштування на суднах іноземних власників. Днями керівництво установи підписало договір про міжнародну співпрацю із німецькою компанією-судновласником «Брезе Шіферц». Про день візиту та його результати детальніше Анна Петрова. Міжнародний медичний сертифікат моряка, документ, важливість якого добре відома всім діючим представникам плавскладу. Вже 2 роки поспіль його отриманням заклопотані не лише студенти, а й навіть абітурієнти морських спеціальностей Севастопольського національного технічного університету. Нову вимогу тут пояснюють прагненням вишу до найскорішого виконання поправок, внесених до Міжнародної конвенції про підготовку і дипломування моряків та несення вахти, країною-учасницею якої є і Україна. Крайній термін впровадження усіх заходів – 2017 рік. Втім, в довгу шухляду їх тут не відкладають. Науково-викладацький склад у прискореному порядку переглядає навчальні програми для того, щоб вихованці і випускники залишалися затребуваними на міжнародному ринку праці. У зв'язку з поки що складним становищем в галузі суднобудівництва в Україні, одним з пріоритетних і важких з точки зору вирішення питань залишається забезпечення студентів морською практикою. Згідно з новими стандартами, за час навчання вона має скласти 12 місяців замість колишніх 6. Це фактично позбавляє студентів літніх канікул. Зате гарантує по закінченні отримання робочого диплому, без якого у випускника немає жодних шансів на кар'єру моряка. Серйозність підходу до підготовки спеціалістів та досвід співпраці з випускниками старішого вишу Севастополя все частіше звертають до нього увагу з боку іноземних компаній-судновласників. В последнее время крупные крюинговые компании, которые заинтересованы в качественных экипажах, стали обращать внимание на наше учебное заведение, приезжают знакомиться с его материальной базой, с педагогическим составом и по результатам заключают договор о сотрудничестве, в том числе о направлении наших студентов к ним на плавательную практику с дальнейшей перспективой трудоустройства. Конечно, мы гордимся тем, что наш труд по качественной именно подготовке морских специалистов востребован, что иностранные компании видят это і самі приходять нам з пропозиціями о сотрудничестві. Саме міжнародні договори із потужними бізнесовими структурами у галузі суднопромисловості і судноплавства стають наразі тими якорями спасіння, що забезпечують реалізацію потрібного процесу підготовки сучасних морських спеціалістів. Черговим таким якорем для СВНТУ стала компанія «Брезе Шіферц». Днями її делегація відвідала Севастополь з метою підписання довгострокової міжнародної угоди про співробітництво в галузі підготовки фахівців зі спеціальності експлуатації суднових енергетичних установок, тобто суднових механіків, з метою їхнього подальшого працевлаштування на суднах компанії. Договір підписано на 5 років. Втім, в тому, що це співробітництво триватиме набагато довше, в керівництво вишу немає жодних сумнівів. Подписан договор о научно-техническом сотрудничестве и договор об организации практик наших студентов. Это долгосрочный контракт, рассчитан на несколько лет с пролонгацией его, автоматической пролонгацией. Но я думаю, что это пройдет вообще безболезненно, потому что претензий к нашим выпускникам у крюинговых компаний практически нет. Представник компанії, продовжувач сімейного бізнесу Вілки Брезе, уважно ознайомився із матеріально-технічною базою університету, зокрема лабораторіями Інституту сучасних інноваційних технологій, відкритого на базі вишу в рамках співробітництва з відомою австрійською корпорацією, виробником промислового обладнання та систем автоматизації. Німецький гість цікавився мовою програмування приладів, тривалістю курсу дисциплін та обсягом годин, відведених для роботи студентів морських спеціальностей з обладнання. Все це дуже важливо, підсумував він. Наша компанія розуміє, що у найближчому майбутньому все більшу важливість набувають знання в галузі електрики і електроніки, оскільки обладнання, яке постачається на судна, є дуже і дуже сучасним, зокрема таким, що передбачає безвартове обслуговування. Дуже багато електронних і автоматизованих систем, обслуговування яких потребує спеціальних знань. Делегація також відвідала навчально-тренувальне судно «Жуковський», колишній риболовний траулер. Наразі він стоїть на приколі біля причалу на території 18-го дивізіону суден забезпечення Військово-морських сил Збройних сил України. На його базі студенти отримують теоретичні і практичні навички морської справи, відпрацьовують тренувальні заходи з безпеки та життєдіяльності судна, зокрема з боротьби з пожежею, водою та інші. Таких суден, як «Жуковський», і справа проходження на них практики студентів морських спеціальностей
в Україні порахувати на пальцях. Збудовані вони ще всередині минулого століття, тож зовнішній вигляд непідготованих засмучує. Втім, з точки зору оснащення, такі плавзасоби представляють велику цінність, адже надають можливість, як кажуть, навчитися керувати самим серцем. Це дуже цінно, зазначає Бриза. І є поясненням тому, як вихованці вишу стають спеціалістами в тому, про що на європейських флотах вже майже забули через тотальну автоматизацію. Компанія заклопотана підготовкою кадрів, особливо судових механіків, тому починає співробітництво із університетами задля покращення рівня своїх майбутніх спеціалістів. Одна з причин того, що ми зацікавлені цим вишем, це традиції та доведений високий рівень освіти ваших випускників. Одним з таких випускників є нинішній суперінтендант Бризи Шифарц Олег Ажмяков, моряк із 20-річним стажем. Саме він запевнив власників компанії, що в виборі вишу для співпраці вони не помиляються. Буде цікаво всім. І компанії, тому що ми хочемо отримати хороших спеціалістів, хорошого рівня. І університету буде цікаво. Ми зі своєї сторони будемо теж допомагати в плані отримання більш сучасної інформації від производителя обладнання, тому що ми працюємо в непосередньому контакті з производителями. Університет кілька разів співпрацював із Бризи, втім попередні домовленості щодо кадетської практики мали формат джентльменської угоди. Тепер же ми будемо вести підготовку, цільову підготовку наших студентів для цієї компанії. Для цього компанія нам передає документацію по своїм судам. Курсовое дипломное проектирование будет осуществляться на базе этой документации. Кроме того, студенты будут проходить практику на этих судах. Разработана целая схема, план прохождения практик. Более того, у нас есть договоренность о том, что студенты, которые входят в эту программу подготовки кадетов в системе компании «Бризы», то компания готова оплачивать их обучение в нашем университете. За підсумками співбесіди, компанія відібрала перших 10 студентів, які пройдуть стажування на її суднах. Підписання контрактів пройшло в урочистій обстановці в офісі крюїнгової компанії, яка представляє Бризи у Севастополі. Студент Олег Ковбун обирав морську спеціальність із двох міркувань – хотів багато мандрувати та отримувати за це гідну зарплатню. Для здійснення намірів з самого початку налаштував себе стати одним з кращих. Йому це вдалося. Втім, цього дня він не приховував, що дуже хвилюється. В круглосвітний рейс на 6 місяців перша частина мрії збулася. Я вважаю, що нам всім крупно повезло, так як ми готуємося, ми вчимося. Нас відбрали як найкращих учащихся, здавали собеседування на англійському і потім знову проходили відбір. Студенти підуть у рейси на початку листопада, а допомогти хлопцям не відірватися від навчального процесу та освоєння нових програм допоможуть ноутбуки, подаровані компанією в знак довіри до своїх нових партнерів.